Відділом соціального захисту Паланської громади продовжується робота із оформлення документів внутрішньо переміщених осіб. На 6 квітня це вже близько 700 громадян, що вимушені були покинути свої домівки. Це представники всіх регіонів, що постраждали від нападу Росії, або ж регіонів, що залишаються на територіях поки підконтрольних агресору. Виконком розглянув, а депутати на сесії Паланської громади затвердили зміни до програми «Турбота», виділили 200 тисяч гривень з метою підтримки внутрішньопереміщених або евакуйованих осіб та тих, хто потрапив у скрутне становище в зв'язку із введенням воєнного стану, аби допомогти вирішувати невідкладні соціально-побутові питання. За інформацією старостатів, на сьогодні на території громади проживає більше 1200 переселенців, з них 200 дітей, 100 із яких вже підключені до освітнього процесу. Зараз у нас десь 600 із них зареєстрованих, у нас фактично 2 працівника є тільки в відділі. Вони мають це завести все в соціальну програму, відсканувати їхні документи. Програма не працює, тому що вона перенавантажена, це ж роблять зараз всі. Через то вони залишаються після робочого часу і тоді, коли програма працює більш краще, вони її доповнюють. Таким чином. А так як у нас нові виклики стосовно внутрішньо переміщених осіб і все інше, ми додаємо в цю програму додаткове фінансування.